ранку усім, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». У Тернопільській школі номер 18 відбувся благодійний осінній ярмарок «Поділись теплом свого серця з воїном АТО». За словами директора навчального закладу Руслана Забродського, за вилучені під час ярмарку кошти планують придбати речі першої необхідності для бійців операції об'єднаних сил. Зараз ми знаходимося у спортивному залі Тернопільської школи номер 18. Сьогодні тут відбувається осінній ярмарок. Спортивний зал сьогодні дещо змінив свій профіль. Тут розставили столи. Я приєдналася до цієї акції, зготувала зі своєю мамою шоколадний кекс. І це, я вважаю, підтримує воїни АТО і дає їм силу духу, щоб вони знали, що їх тут чекають, поважають і люблять. Ну, я мамі допомагав все власноруч робити, всі тістечка, торти і все, і різне таке. Сік сам приніс до школи. А прийняв акцію я в цьому, бо тому що дуже хотілося допомогти воїнам АТО, які нас зараз захищають, і зараз ми в мирі сидимо і можемо це все куштувати. Батько третьокласника Назара Сеника 3 роки воював в АТО. Мій тато вже приїхав, але там ще воюють інші бійці, щоб захистити нашу землю. І я вирішив їх підтримати. Моя мама пекла кексики, і я їй допомагав. Аби підтримати своїх дітей, до школи прийшли батьки. Ми вирішили, зробили ярмарку на рахунок того, щоб підтримати своїх дітей і допомогти воїнам АТО, які захищають нашу Україну. Готувалися ми до ярмарку дуже ретельно, старалися приготувати щонайкраще, зробили і кекси, зробили і піци. Директор закладу Руслан Забродський розповідає, у благодійному ярмарку взяли участь майже 1000 осіб. Солодощів продали на 7 тисяч гривень. Вилучені кошти, які сьогодні будуть зібрані, підуть на передову, хлопцям на передову. Це є один із перших етапів такої акції, оскільки буде ще акція, на якій діти молодших класів будуть малювати листівки, будуть закуплятися предмети особистої гігієни, теплі речі для воїнів АТО. На сьогоднішній день забезпечення військовослужбовців вже, скажімо, на достатньому рівні, але морально-психологічна підтримка, тепло рідного дому, тепло дітей, які пишуть листи військовим, проводяться різноманітні ярмарки, де присилають солодощі, різні смаколики. Це саме більше зігріває той, скажімо, складний період, коли вже не хочеться нічого. Це підбадьорює, дає духу, сили і наснаги до перемоги. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Допрем'єрний показ фільму «Явних проявів немає» режисерки Аліни Горлової відбувся у Тернополі під час 15-го міжнародного мандрівного фестивалю документального кіно. Головна героїня стрічки Олена Якубова – заступник командира батальйону по роботі з особовим складом. Жінка повертається з війни і намагається повернутися до мирного життя. У фільмі продемонстровано її шлях від початку реабілітації до повернення на роботу. Феноменальна, унікальна історія людини, яка йде на війну, яка повертається з війни, переживає складний період реабілітації і вдається, скажімо так, повернутися до звичного для нас ритму життя. 120 четвертокласників із тернопільських шкіл змагались у фінальному етапі змагань «Перші кроки». 7 команд взяли участь у 5 естафетах – біг з мійкою, естафета зі скакалкою, баскетбол, боулінг і садіння та збір картоплі, повідомив організатор змагань Володимир Ванджура. Перед початком змагань учасники розминаються. Перша естафета – біг з мійкою. За всім слідкують волонтери Центру спорту для всіх. Ми слідкуємо, щоб було все по правилах,
Естафета має пробігти кожна дитина минути пішки з Змійкою. Це естафета з скакалкою. Потрібно швидко бігти, прострибати 10 разів на скакалці, вернутися і передати естафету. Мені дуже подобається. Ми стрибали на скакалці, ми бігали. Та все має бути на швидкість. Ще одна естафета – баскетбол. Естафета була попасти м'ячом в кольцо. Я попав 3 рази, і це дуже гарний результат. Це естафета – садіння і збір картоплі. Садити бараболю, ставиш м'ячик в дірочку і біжиш, і затвертаєшся, збираєш. Змагання оцінюють працівники обласного центру «Спорт для всіх». Вже борються за призові міста, тобто перше, друге, третє, але у нас тенденція у «Спорті для всіх» та що ми всіх дітей, які приймають участь, от 120 сьогодні приймають участь, ми всіх нагороджуємо. Напередодні фіналу такі змагання відбулися у 4 мікрорайонах Тернополя, де були задіяні четвертокласники з майже усіх шкіл міста. За словами організатора Володимира Ванчури, участь у змаганнях взяли 540 учнів. Марта Журавель, Андрій Будак. Новини. Перше місце у змаганнях «Перші кроки» виборола команда із 20-ї школи Тернополя. Друге місце із 7-ї школи і третє місце зайняла команда із 15-ї школи. Додам, за словами організатора Володимира Ванджури, такі змагання для четвертокласників у Тернополі організовують 12-й рік поспіль. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами в наступному випуску новин. Залишайтеся з нами, аби не пропустити.